Потураєв, включіть, будь ласка, мікрофон. Сьогодні навіть під цей ганебний звук, який йде з зсівших батарійок, Україна остаточно поховає комунізм. Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми повернемо українцям землю раз і назавжди. І я хочу, щоб зараз вся країна подивилась на нащадків Ягоди, Єжова, Бері, кровавих катів українського народу. Оці люди, вони нащадки тих, хто влаштовував Голодомор, хто вбив мільйони українців, позбавивши їх землі. Ось вони, міньйони Росії, яка влаштувала тут Голодомор і вбила, хотіла вбити всіх українців. Ось вони знову намагаються позбавити українців землі. Вони знову хочуть, щоб сюди прийшов московський сапог і вморив тут всіх голодом, але ні. Сьогодні ми з цим покінчимо раз і назавжди. Сьогодні ми повернемо народу землю. Сьогодні ми повернемо кожному українцю землю. Землю людям! Землю українцям!